привіт! Сьогодні буде досить цікаве, принаймні для мене, відео, яке називається «Скільки коштує мій макіяж?». Сьогодні будемо підраховувати суми, скільки я витрачаю косметики на кожен день, аби намалюватися. Насправді, мені дуже цікаво, тому що більшість з цієї косметики мені подарували мої друзі та знайомі. Хоча вони знають, що найкращий подарунок – їх присутність на якомусь святі і хороший настрій, але все ж таки вони в курсі, що моє хобі – це косметика. І люблять мені дарувати якусь туш або блиск на Новий рік, на 8 березня, на день народження. І я цьому безмежно рада. І цим всім користуюсь. І це дуже класно. Почну я з тональної основи. Її я вже обрала сама. І, звісно ж, це буде бюджетна косметика. Patricia Lido. Ну, тому що я інколи жлоблюся або... Ну, не можу я викинути там 2000 за тональний засіб. Бо, ну, чесно, я не бачу супер такої різниці в них. Я не візажист, мені це потрібно просто там намалюватися, кудись малого відвести на заняття або в магазин сходити. Я краще їжі не куплю на ці гроші. Звучить дуже погано, дуже. Насправді вона мені дуже подобається, незважаючи на те, що вона бюджетна. Для сухої шкіри вона працює супер кльово, але, як завжди, не забуваємо про класну базу. Я маю на увазі зволожуючий крем. І якщо вам 30+, навіть 20+, не знаю, просто не треба на догляді економити саме на кремі. Оці от всі сиворотки, тоніки, я не знаю, тому що мені це занадто багато всього на обличчі. А от крем, тут потрібно приділяти йому максимум уваги, щоб він вам підходив, тому що, як по мені, він найбільше з усього догляду впливає на стан вашої шкіри. І якщо вона добре зволожена, я маю на увазі суху шкіру, знову ж таки, на неї дуже красиво лягає майже будь-який тон. Я наношу все пальцями. Я роблю те, що зазвичай я роблю перед виходом. У мене є 5 хвилин. 7 максимум для того, щоб нафарбуватися, і мені просто немає коли мочити спонжі, мити пензлики, щось там собі розташовувати. Я ось так от накляцала, як наносила зволожуючий крем, так наношую тональний, і, в принципі, мене влаштовує наше оце все занадто. Це така зволожуюча кремова тоналка на кожен день. Досить стійка, досить приємне користування. І хто ще не бачив відео з моїм оглядом всіх тональних, я рекомендую. Воно дуже корисне. І так, я прибрала тут туалетний папір, який в мене був в кадрі. Я сьогодні без монітору, я взагалі не бачу, що знімаю. Я вибачаюсь, але все супер по-домашньому. Тут в мене стиралка і все, що треба, біля туалету стоїть. Так от, повертаємося до ціни. І я використовую найулюбленішу свою палетку, яка, напевно, вже всім набридла. Це ось така от лимітка від Sephora, яка називається Wishing You. Вона, здається, навіть була в бюджетному такому більш сегменті. Я не можу від неї відліпитися. Я не знаю, як це діє. Може, тут якісь чари, аромати, які мене притягують. Я просто не можу це пояснити, чому між Rose Quartz і Sephora я обираю Sephora. Тут базові відтінки, десь навіть трошки веселенькі, але мене цікавить найбільше ось цей темний. Насправді, мені все одно, яка палетка, аби там був оцей темний матовий відтінок. Колись я навіть однушки собі купляла, і мені було класно, в принципі, мені більше не треба. І обов'язково пензлик скошений, сплюснутий, тоненький. Я вже так фарбуюсь по такій схемі років 15. Я маю на увазі темні тіні матові і цей пензлик, і все. Тому можу сказати, що для мене це найкращий варіант. І коли я обираю собі палетку якусь класну, я завжди дивлюсь, щоб там був цей темний матовий відтінок. Тому що коріння вій у мене досить риже, якісь світлі. А, що це таке? Боже. І їх треба обов'язково промальовувати, бо буде дуже дивно виглядати. Стараюсь замальовувати між віями одразу все. Ну, начебто якось так. Далі я повертаюся до того ж пензлика, прибираю на руку зайвий пігмент і ним же промальовую собі брови. А чому б і ні, слухайте? Я завжди так робила, коли були темні брови модні, коли були тоненькі, товстенькі, пухнасті. У мене одна й та сама схема вже декілька років, і я не жаліюся, може десь щось там якось не ідеальне по формі, а воно таке є, але якщо вам комфортно в такому макіяжі, якщо ви собі подобаєтесь в дзеркалі, якщо це вам піднімає настрій,
яка різниця: тонкі вас брови, лисі, пухнасті, волохаті, нещіпані. Боже мій, просто насолоджуйтесь тим, що ви маєте змогу відчути себе красивою. Далі буде фіксуючий гель для брів. Я візьму такий від Color Intense прозорий. Я одразу скажу, що він мені не подобається. Він дуже рідкий, він нічого не фіксує. І по факту це просто водичка, яка щось там десь там затримує. Я зараз в пошуках ідеального гелю для брів, але їх так багато і так багато різних коментарів, що я просто читаю і закриваю сайт, бо я просто не можу витримати, я Терези по знаку зодіаку, і мені обирати щось, це прям найважче взагалі. Все, що мені потрібно, це оця щіточка, яка мені просто трошечки розчеше волоски. До речі, хвостики в мене завжди набагато темніше, ніж основа ось тут. Беру ось такий пухнастий пензлик і набираю досить нейтральний відтінок. Де він тут? А, ось він. Ось такий. Коротше, це відтінок такий розовуватої тіні натуральної. Він матовий і він не суперпігментований. Для чого мені потрібен? Просто промалювати оцю от складку орбіталь, тому що в мене нависли повіку, як бачите. І якщо я цього не зроблю, я виглядаю трошки наче підпухша, трошки наче з набряком. Без різниці, яка у вас палетка, які у вас тіні, просто треба знайти там два відтінка, які вам підходять в макіяжі. І не заморачуватися з тими брендами, тому що ну, в кожному із них точно є чорний темний відтінок і якийсь коричневий, нейтральний. Далі я буду профарбовувати вії, і для цього я візьму ось таку туш від Gwen Stefani. Насправді це знову ж таки подарунок від підписниці. Зараз останніх пару тижнів я тестую всі свої туші, які в мене є в колекції, для того, щоб вам зробити такий колективний огляд, щоб там була прям колекція з моїми відгуками. І зараз я зупинилася на цій. Подивіться, яка в неї крута щіточка. Тобто вона силіконова і з таким, наче тут, їжачком, м'ячиком. Я не знаю, мені здається, вона продається в Sephora. Точно вона там продається. Де ще, я пошукаю. І скільки вона коштує, я навіть не знаю. І не знаю, чи я хочу знати, скільки вона коштує. Тому що ви знаєте, наскільки я люблю бюджетну косметику. І не хочу звикати до дорогої. Тому що з неї дуже важко потім злізти. А зараз якось хочеться економити. А з іншої сторони, скільки того життя, так? Як на тортики і дитячі іграшки, я не жалію. А собі на туш, яку придбаваємо раз в півроку, мені завжди жаль. Коротше, ось так вона виглядає, вона супер чорна, дуже об'ємна, робить вії, ну, Гвен Стефанівські вії, які розділені, які здоровенні, які масивні, які гламурні і драматичні, не знаю. Ви, я думаю, зрозуміли вже з опису. Далі у нас рум'яна, і це мій особистий must-have в макіяжі. Часто я наношу їх дуже багато, і я чую від оточуючих, ти якась червона, тобі що, спекотно. Але мені подобається. Знову ж таки, головне, щоб вам було всім комфортно, і це вам приносило задоволення. Так от, рум'яни в мене від Rare Beauty. Я буду використовувати пензлик, зазвичай кремові рум'яна наношу пальцями, але зараз я розпробувала, що так виходить більш розтушовано і менше ось цієї округлості, не знаю, як пояснити, тобто краї максимально розтягнути. Зараз покажу, от я нанесла на пензлик і наношу ось такими вбиваючими рухами. От, на щічки. І зараз якась мода пішла наносити їх трошки вище, майже під оком. І я не скажу, що це мені не подобається. Може, в цьому є якийсь ліфтинговий ефект. Я дуже люблю ось такі рожеві відтінки. Вони дуже освіжають. І лице з ним як просинається, мені здається. І останнім я буду фарбувати губи. Насправді в мене є три улюблених зараз засоби. Ось ця олійка від Clinique, яка завжди в мене в сумці. Це подарунок від моєї свекрухи. Дуже класна штука. Тінтуючо таке масло, яке пахне цукерками. Я знаю, що багато кому воно подобається. Наноситься ідеально, можна прям на ходу це все собі намазати. І саме прикол в тому, що коли ось цей от блиск жирний піде, тінт рожевий залишиться. До речі, дуже смачний і солодкий. І насправді це мій макіяж на кожен день, нічого більше я сюди не додаю, але хочу вам показати ще пару продуктів для губ, моїх улюблених. І ось для чого тут був туалетний папір.
Що? Наприклад, ось така помада від Кет Von D, я зараз її пробую. Вона в нюдовому теплому відтінку. Для мене трошечки незвично себе бачити з такими губами. Ну, у мене саме з цією помадою якось змінюється прям сприйняття себе, тому що зазвичай у мене щось рожеве, липке на губах, а тут прям збільшуюче, зволожуюче, тепле. Напишіть, як вам, вона супер комфортна, мені вона по якості дуже подобається. І останнім я покажу ось такий блиск від Clarins, який теж в мене часто буває в сумочці, тобто в мамському наплічнику, якщо чесно. Це теж самий рожевий відтінок, але не такий жирний, більш прозорий, ну, коли мені не хочеться прям супер кольору. От, без дзеркала навіть намалювалася. Ось так він виглядає, дуже схожий на олійку. Але по фактурі більш такий, як гігієнічка. І, напевно, це все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Я дуже надію, що тут не велика сума біля мене. Буде цікаво мені це все підрахувати. Вам величезне дякую за увагу, а я вас всіх цілую. І до побачення.